Фамилия, имя, отчество. Морозова. Таиса. Ипполитовна. Пані Таїса старанно слідкує за своїм здоров'ям і щороку робить флюорографію. На мобільний флюорограф натрапила випадково, але вирішила скористатися можливістю і пройти обстеження. Проблеми є, тому що я переболіла декілька разів запаленням легенів, але це було років 7-8 назад. Тому я дуже хочу зараз перепровірити себе. Флюорографи на колесах їздять Дніпром вже 3 тижні. Мета цих подорожей – профілактика туберкульозу та інших захворювань органів дихання. Обстеження безкоштовне, жодних документів, щоб зробити флюорографію, також не потрібно. Натомість результат буде одразу. Треба здати рентген, тому що флюорографію. То, що це треба тримати на контролі, і треба, щоб завжди ми знали, що йде, і не запускати це діло. В обласному центрі громадського здоров'я кажуть, окрім флюшки, люди також можуть виміряти тиск, перевірити цукор крові і зробити швидкі тести на ВІЛ та гепатит. Щодня обстеження проходять до 70 дніпрян. Дуже багато людей на даний момент зараз зайняті і не мають змоги прийти в лікарню і перевірити, так, наприклад, собі внутрішньоглазний тиск. Тому люди, які мимохідь проходять, вони можуть буквально в декілька хвилин це все зробити тут у нас. Якщо у них є якісь погіршення в стані здоров'я, то наші лікарі можуть виписати направлення до лікарні. 21 жовтня пересувна лабораторія робитиме дослідження у Верхньодніпровську, а 23 жовтня флюорограф на колесах знов працюватиме у Дніпрі за адресою вулиця Нижньодніпровська, 17. Лікарі чекатимуть місцевих жителів з 10:00 до 14:30. Олександра Фільда, Нескрикус, Open News, телеканал «Відкритий».